вітання усім! У 2021 році, який вже минає, ми мали 365 днів для власних здобутків, розвитку і кар'єрного росту. Понад 100 днів разом із вами ми відпочивали, мали 11 святкових днів, серед яких 30-та річниця незалежності нашої держави. Отож, чим ми жили? Які періоди вже позаду? Що для нас сьогодні вже історія? Що нас змінювало і де ми навчилися бути сильнішими? Що нас не зламало, не скосило і кого серед нас уже немає? Чим жила Україна ці 365 днів? Дивіться у підсумках року на 12-му каналі. Мене звати Ірина Кудря. Поїхали! Зима, локдаун, старт вакцинації, загроза з боку Росії, весна, проспект Волі, третя хвиля ковіду, підземелля Луцька, літо, смертельні запливи, подвійне вбивство, самоката на дорозі, осінь, відкривають Макдональдс, черги на вакцинацію, червона зона. Їх закрили на замок одразу після Різдва 2021 року. Сотні дверей, маленьких яток і магазинів, ринки побуту, усі кафе і ресторани, школи, торгові центри. Локдаун стартував 8 січня 2021 і тривав аж по 24. Тоді ще міністр Степанов, пригадуєте його, наголошував, що цей локдаун зможе стримати хвилю коронавірусу. За підсумками, українська економіка втратила 0,2% ВВП. І якщо для усієї економіки це небагато, для бабусь із ринку це забрало чимало здоров'я. Завокзальний ринок у Луцьку. Вівторок близько 11-ї години. Біля входу сповіщення, яке попереджає – у час локдауну непродовольча частина зачинена. Традиційно біля входу торгують фермери. Пан Іван на базарі не перший рік, але, каже, такого падіння попиту на його домашні яблука не пам'ятає. Взагалі немає. Взагалі немає. Нікого, що тут будуть робити? Всі на Буковель поїхали, відпочивати. Стоїть за спасіво. Людей немає. 2-3 покупателі на цілий день. Заходимо до одного з рядів і бачимо – майже всі кіоски на замку. Активність помічаємо лише тут, де продають сумки. Як працюють ці часи карантину? Підприємців питаємо. Підприємці не працюють. Так, давайте. От. Але пояснюють, прийшли не торгувати. Ми прибираємо, нас гірлянди були, і ми хочемо все поскладати. Відчинено і ось у цьому кіоску. Тут парасольки, капці і рукавички. Товару немало, але продавати його не можна. Хоча, каже власниця цього краму, і до локдауну особливого попиту не було. Ви подивіться, що робиться, скільки в мене товару залишилось. Пробачте. Бачите? Скільки в мене товару. Що в мене цього товару не повинно бути, розумієте? Завжди я його продаю. А поки локдаун тривав, люди жили звичним життям. Народжувалися, а декотрі навіть передчасно поспішали у цей світ, аби стати особливим малям у 2021 році. Перша операція на відкритому серці. Дивіться, якою вона була. Важко повірити, але ця крихітка щойно перенесла операцію на відкритому серці. Вона поспішайка. Народилася з вагою всього лиш 960 грамів. Через недоношеність у дівчинки не встигла сформуватися серцево-судинна система. Дитині двічі проводились у нас курси медикаментозного закриття артеріальної протоки, але, на жаль, курси медикаментозної терапії виявилися невдалими. Через порушений кровообіг серденько немовляти могло зупинитися кожної миті. Медики перинатального центру вирішили оперувати. Вперше – на відкритому серці. Без закриття артеріальної протоки, на жаль, дитина би не мала шансів на здорове життя. Дане оперативне втручання було вперше проведено на території Волинського обласного перинатального центру. Усі медики, як і ці з перинатального центру, а також лікарі інфекційних відділень, були першими, хто вакцинувався на старті 2021 року. Отож, 25 лютого на Волині стартує вакцинація. У першу хвилю потрапляють лікарі. Той, хто став першим лікарем, який отримав вакцину, це Олег Яковенко. Він лікар-пульмонолог обласної лікарні. До слова, саме він цього року отримав звання «Заслужений лікар України» і вже пролікував щонайменше 2000 пацієнтів з ковідом. Виміряли тиск, температуру, сатурацію і тоді вже штрикнули. Ще півгодини – спостережень за реакцією. Перший провакцинований на Волині – лікар-пульмонолог, завідувач ковідного відділення обласної лікарні. Запевняє, жодного дискомфорту ні під час, ні після щеплення не відчув. Живий же стоїть. Все добре. Да. Ніяких небажаних явищ немає. Все добре. Чому перший? Тому що хотів в першу чергу на собі оцінити
ступінь безпеки. Безпеки і мені станом на сьогоднішній день спокійно дивитись в очі своїм пацієнтам і говорити про те, що вакцина є в першу чергу безпечна. А час покаже. Єдине, що могло піти не так – алергічна реакція на вакцину. І лише це було пересторогою, зізнаються медики, котрі проводили імунізацію. За кордоном трошки по-іншому вакцинують, там відразу швидка стоїть. Ми брали з собою медикаменти на відкладку, готові були по повній, але я дуже задоволена сьогоднішнім днем. До подій уже грудневої зими 2021 року ми повернемося, коли переживемо з вами весну, що минула. Ну а переживати було, що, погодьтеся, третя хвиля коронавірусу. Саме вона накрила Україну наприкінці лютого, а на початку березня. Медики не встигають вакцинуватися, ковідні відділення заповнені. На початку березня на ковід хворіло понад 200 тисяч українців. У середньому за добу фіксували до 300 смертей. І тоді це викликало масову стурбованість. Але ані черг на вакцинацію, ані примусу тоді не було. До слова, тисяча невикористаних вакцин AstraZeneca, яку закупили саме тоді. Термін її придатності завершився і її утилізували. Сотні українців так і не дочекалися своєї вакцинації. Коронавірус наступає із новою силою. Захворюваність на ковід б'є всі рекорди, тож українські науковці заговорили про так звану третю хвилю. Вона, пояснюють в Національній академії наук, небезпечніша за попередні. Недуга протікає важче і частіше вражає молодих. Можна стверджувати, що смертність цієї хвилі вже перевищила осінню. Пікових значень ще не досягнуто, а це означає, що зростання смертності слід очікувати щонайменше до початку квітня. У Волинському лабораторному центрі певнять, смертність від ускладнень ковіду в області ще не б'є рекордів. Чого не скажеш про стрімке зростання кількості недужих. Вчора із 330 випадків 40 було осіб госпіталізовано. Це 12%, це велика цифра, раніше ледь досягало 10%. Нині два опорні волинські медзаклади – це інфекційна та обласна клінічна лікарні – завантажені на 2/3. Що епідемія набирає сили, тут відчули ще місяць тому. З початку року, з 1 січня, 465 хворих ми вже пролікували у нас в госпіталі. Тобто, це ще не за повних 3 місяці, 465. Для порівняння, за цілий минулий рік це було 1500 хворих. Тих, кого косила смерть від ковіду за протоколом, мали хоронити у поліетиленовому мішку. Часто ті, хто мав навіть негативний тест, але помер від ковіду, все одно потрапляє під такі вимоги. Без прощань і церемоній. Ковід не давав можливості витерти сльози в колі рідних. І як це звикли робити за традицією українці? Таких історій, на жаль, чимало. Вони були і цього року. Свою маму пані Наталя поховала, не попрощавшись з покійною. Ні за людськими, ні за церковними канонами. Розповідає, та хворіла ковідом. Майже 3 тижні пенсіонерка провела у лікарні. Недуга минула, це підтвердив тест. А от ускладнення стали неминучими. Лікарі подзвонили і сказали, що тест негативний і вона є незаразна, але коронавірус знищив її легені. Подолати наслідки ковіду старенька не здужала. Поховати її родина планувала за усіма правилами жалобної церемонії і у відкритій домовині. Але працівники моргу поставили перед фактом – ховатимуть тільки в мішку, у закритій труні і зі спеціальною ковідною бригадою. Негативний тест аргументом не став, каже донька покійної. Він мені відповідає – вийдіть з кабінету і закрийте двері. Нас біда, він виганяє з кабінету без нічого, без ніяких пояснень. Що було робити тоді, як люди прибиті горем? Так і поховали, не попрощавшись, плаче Наталя. Але змиритися з цим їй не сила. Тим більше каже, що постанова державного санлікаря визнає поховання тіла в щільному пакеті не обов'язковим. Ще й тест був негативним. Тож поскаржилася куди тільки могла. І прокуратурі, і владі, і медичним чиновникам. Нині кажуть, що, ймовірно, він готується до майбутніх президентських виборів. Ну, а ще кажуть, що він не стерпів впливу Офісу президента. Усе це про спікера парламенту Дмитра Разумкова. Він вже екс-спікер Верховної Ради, і нині він запускає сайт для набору команди. Повідомляє про те, що збирається незабаром приїхати у кожний обласний центр України. Але на Волині він був з робочим візитом і наполягав працювати злагоджено, усім разом. Чого, як бачимо, за підсумками 2021 року не вдалося у парламенті, не пройде якихось 4 місяці, як Разумкова замінить спікер Руслан Стефанчук.
Активні нардепи, конструктивна місцева влада та ефективна взаємодія між ними. За кілька годин, проведених на Волині, голова Верховної Ради України вже ділиться першими враженнями. У Волинській області Разумков вперше візити розпочав із участі в сесії облради. Сьогодні є багато питань, які стоять на порядку денному перед державою. Ключовим з них за останні півтора роки фактично став коронавірус. На рівні області робиться дуже багато. На рівні Верховної Ради ми також докладаємо максимум зусиль, і те, що залежить від нас, ми будемо робити. І це не лише про здоров'я. Унаслідок пандемії в Україні економічний спад. Волинь не виняток. Долати проблему та оперативно реагувати на нові виклики спікер закликає гуртом. Для цього, каже, потрібна співпраця, а не система підпорядкування. Сьогодні в умовах децентралізації на місця передано багато повноважень, але передано багато відповідальності. І лише працюючи спільно, центральні органи влади і місцеві органи влади, ми можемо досягнути успіху. Масштабна реконструкція. Але не сплутайте це із великим будівництвом. Зараз будемо говорити про зміни цієї весни у місті. Йдеться про проспект Волі. Понад 3 кілометри цієї ділянки від вулиці Шопена не бачили капітального ремонту 20 років. Реконструкція потягнула за собою перенесення мереж, заміну каналізаційних труб і не тільки. Уже витратили понад 40 мільйонів. Стільки ж передбачили на наступний рік. І там, де ще влітку стояли гори піску, можна було застрягнути у багнюці, нині лежить асфальт. Тимчасові незручності, аби згодом їх не було взагалі. На проспекті Волі з тротуарів знімають погорблений асфальт. Дорожники небагатослівні, обіцяють, уже невдовзі лучанам більше не доведеться ходити тут вихлясами чи ламати підбори. Скоріше буде за все бруківка і додаткові місця, парку місця додаткові. Це старт масштабної реконструкції проспекту Волі. Вона передбачає не тільки оновлення вуличного покриття, а й реновацію що наземних, що підземних мереж та комунікацій. Що ми в цьому році здійснили заміну мереж, що ми здійснили заміну тролейбусних ліній, щоб ми замінили повністю тротуар на лівій частині, якщо рухатись від вулиці Шопена до Київського майдану, тому що він повністю зруйнований там, і щоб ми вклали нижній шар асфальту. Усі ці роботи планують завершити до кінця року. Наступного ж покласти верхній шар асфальту та озеленити проспект. Повністю оновлений проспект відкриють 2022-го влітку. На ньому будуть нові дерева, вуличні меблі, лавки, ну і декілька розумних зупинок. Таких поки що у місті 9, але вони значно спростили життя тим, хто саме зараз очікує на тролейбус. Одиничка або двійка тролейбус, он бачу, вже зараз буде. 7 хвилин, двійка. Графік руху автобусів та тролейбусів можна більше не нотувати. З точністю до хвилини час їхнього прибуття тепер сповіщають розумні зупинки. Це неабиякі зручності, діляться лучани. Окрім того, що на зупинках тепер комфортно та чисто, люди знають, скільки часу очікувати на транспорт. Дуже зручно, надзвичайно. Дякую міській владі за те, що потурбувалась. Охайна чиста. Щоб ще наші люди її зберігали, розумієте? Не писали, не шкодили. Розраховую час і знаю, коли що, на яку маршрутку, куди можна сісти, на який тролейбус. Все дуже добре. Дякую місту. Таке табло тепер на кожній розумній зупинці. І дійсно, за прибуттям автобуса можна звіряти годинник. А точніше, цей розумний екран. А від нових зупинок до нових дитсадків. Надіюся, тим, хто зараз їх відвідує, оновлені дитсадки дійсно гарні, ошатні і теплі. Погодьтеся, якби нам маленьким іти у дитсадок із величезним зайчиком чи квіточкою на фасаді, наскільки б це було комфортніше? Це стало естетично, це стало сучасно. Діти це оцінюють. В першу чергу це діти бачать. Директорка 32-го садка у Луцьку не може натішитися оновленню ромашки. Замість аварійного фасаду – тепломодернізація, замість сірих стін – яскраві розписи. А в групах більше ні холоду, ні задухи. Найбільше тішусь фасадом через те, що це вже не аварійний, що він надійний. Тобто діти можуть вільно гуляти по території. Тішусь тим, що це тепло. А це значить здоров'я дітей. І, звичайно, що естетика – це теж немаловажливо. Реконструкцію тут майже завершено. Залишилися дрібні роботи. Не довше, як на місяць, обіцяють будівельники. Зробити огородження для ганків, для входу, козирьочки накрити. Ну і дозавершити художній розпис, як ми його називаємо, щоб мало такий більш естетичний, гарний вигляд. У сучасненню закладу радіє і директорка 10-го дитсадка. Каже, їхній садок тепер не пізнати. Подобається всім – і працівникам, і батькам, і дітям. Садок такий набув європейського такого вигляду, поєднання дуже гарних кольорів. Він не
він новий. Ми дуже задоволені. В 9 луцьких дитсадках Луцька міськрада ремонтувала дахи, міняла вікна, встановлювала ІТП, утеплювала та оздоблювала будівлі. До переліку увійшла і 10-та школа. Роботи тут розпочали лише місяць тому, а вже у червні, запевняють, їх завершать. Але, на жаль, маленькі відвідувачі цих розмальованих дитсадків вже 2 роки не можуть скористатися дитячою залізницею. 11 грудня 2020-го був останній робочий день Луцької дитячої залізниці. Луцька міська рада з того часу веде перемовини та листування з «Укрзалізницею». Але досі остаточної крапки у цьому питанні так і не поставили. Зірвали навіть штори і обіцяли повернутися ще за люстрою. Приміщення дитячої залізниці рівненські залізничники просто спустошили. Меблі, обладнання, форму – вигребли усе. Залишилося старе обладнання, яке вже нікому не потрібно, тобто його можна викидати. Петиціями, зверненнями і навіть мітингами майже рік лучани домагалися збереження залізниці. І дуже стішилися, коли міська влада пообіцяла викупити об'єкт дитячого дозвілля у комунальну власність. Але, на жаль, це було тільки слова, тому що вже у нас почали забирати обладнання, хіба це домовленість? Андрій Сенник колись займався на дитячій залізниці, тепер опановує професію залізничника у Львові. Хлопець побоюється, що так само безцеремонно вивезуть і потяг. Капітальний ремонт по-любому треба робити, перекрашувати, так же само вже... По стані він доволі нормальний, але так же само треба міняти в гальмівних там масло, перевіряти його, обкатувати. Зараз із працівників залізниці лише охоронці. Якщо звільнять і їх, найпевніше ремонтувати буде уже нічого. Але поки темна і неосвітлена, пошарпана вітром, дитяча залізниця нібито нагадує пустку із фільму про Чорнобиль. До речі, саме там забуте колесо огляду і дитячі атракціони уже давно стали найулюбленішим місцем туристів. Усі їдуть за емоціями забутого людьми міста. Цього року в Україні відзначали 35-ті роковини з дня трагедії. Яким Чорнобиль і Прип'ять показують екскурсоводи? Чому це місце таке популярне навесні, а не влітку? І що таке тонкощі радіоактивного відпочинку? Транспорт, ночівля, харчування, більше 10 локацій і враження, яких уже ніколи не забути. Усе це обіцяв нам у дводенному турі до зони відчуження офіційний організатор поїздок Павло Бабарига. І не підвів. Весна – це період туристичного буму сюди. Літом це все, коли заростає такою буйною зеленню, то вже цих будинків практично і не видно. Найкращий час от якраз для подорожей в Прип'ять – це рання весна і пізня осінь. Однак ще важливіше – це гід, який супроводжуватиме. Організатор екскурсії обов'язково повинен бути офіційним, адже це напряму пов'язано із безпекою – і маршрутів, і туристів. Та нам із супроводжуючим поталанило особливо. Про кожну стежину у містах-привидах, кожен нюанс катастрофи Павло Бабарига знає не з путівників чи публікацій. Чорнобиль – це і його особиста трагедія, і пристрасть. Син ліквідатора. Павло 14 років пропрацював тут. Понад 2 роки – безпосередньо на зруйнованому 4-му енергоблоці. Дозволено було працювати буквально там 5 хвилин, 10 хвилин, бо більше організм просто витримав би, але це було б вже чревато для здоров'я. Емоції кожного разу, коли я сюди приїжджаю, вони, скажімо так, в мене стоїть комок в горлі. Чорнобиль став радіоактивною перлиною українського туризму. Але якщо ви за туризм безпечний і цікавий, то Луцьк ще весною заявив на всю Україну, що має найдовшу мережу підвалів і коридорів, що є фактично цілим містом. Усе це про розкопки під вежею Чарторийських. Об'єкт набуває свого первісного вигляду, тобто як він задумувався архітекторами і звітами. Під час реставрації башти єзуїтів у старій частині Луцька будівничі ледь не пішли під землю. Виявилося, натрапили на сенсаційний артефакт, розкопали майже 200 квадратних метрів досі невідомих підземель. І хоч достовірних історичних фактів немає, та ходять легенди, що луцькі підземелля часів середньовіччя сягали рівня 4 поверхів, углиб і далеко за межі замку дитинця. Розкопане підземне місто свідчить, що легенда схожа на правду. Це, напевно, за часи цієї незалежності України найбільш вагома археологічна знахідка в Старому місті. Ці підземелля, які ми знайшли, ми вирішили з'єднати галереєю, коридором із підземеллями, які в нас реконструюються по проєкту. Таємничими підземними ходами тепер можна дістатися від будівлі колишньої Луцької тюрми аж до костелу Петра і Павла. 2 місяці підземелля шар за шаром обережно розчищали історики, археологи і студенти. У процесі знайшли чимало цікавого. На огляд виставили лише невелику їх частину. Найцікавіше було, це коли ми проходимо наступний метр і знаходиться якась частинка кахлі чи ще щось на кшталт такого. Найцікавіше, коли ми пройшли майже весь тунель і нам прирізалася арка.
прекрасна велика масштабна арка. Ну а поки в Старому місті тривають розкопки, Луцьк та ще кілька міст на Волині могли залишитися без гарячої води. Окрім того, жителі Луцької громади у травні цього року боргують, уявіть собі, 150 мільйонів гривень за постачання тепла та гарячої води в оселі. Як вирішували цю ситуацію в міськраді? Далі спогади травня 2021 року. Якщо Кабінет міністрів України не прийме постанову про продовження режиму покладання спеціальних обов'язків, постачання гарячої води в місті Луцьку з 20 травня буде припинено. Більше 20 мільйонів гривень авансом має заплатити Луцьктепло, аби у травні-червні лучани мали гарячу воду. Спершу гроші, потім газ. Умова державної компанії-постачальника для усіх українських міст. Луцьк ризикує залишитися без гарячого водопостачання, бо на балансі Луцьктепла самі борги, а попереду ж іще опалювальний сезон. Заборгованості майже 380 мільйонів гривень, в тому числі штрафи, пені понад 55 мільйонів гривень. І для того, щоб нам розпочати опалювальний сезон, нам буде необхідно придбати газу на 120 мільйонів гривень. Ну а тепер про літо. Кожен сьомий волинянин обирає відпочинок на Шацьких озерах і на Світязі, зокрема. Найглибше озеро в Україні повернулося до своїх водних меж і досягло позначки 125 сантиметрів, порівняно з критичними 94. Серед зими актуально пригадати, як стартував сезон відпочинку на Світязі. На Шацьких озерах вже спала курява перебудови. Підготовку до сезону практично завершили і влада, і національний парк, і приватні обійстя. Потяглися уже і перші туристи. Світязь більше не викликає занепокоєння. Озеро повноводне, чисто прозоре і вже тепле. Далі все залежатиме від погоди, стверджують екологи. На сьогодні маємо рівень Світязя 163,28. Тобто на сьогоднішній момент це якраз норма для Світязя. Якщо дасть Боця, ще будуть дощі йти, то взагалі Світязь буде нормально себе почувати. Дорога до Шацького поозер'я виблискує свіжим асфальтом. На в'їзді традиційний екологічний збір. 5 гривень з людини і 30 з машини. Для усіх він, як зазвичай, добровільний. Тож місцеві урядники сподіваються на свідомість туристів, адже зібране спрямовують на поліпшення відпочинкової інфраструктури. Я думаю, що за якихось тижні-два вже почнеться приїзд туристів більш масовий, тому що зараз тільки на вікенди вони приїжджають до нас. Але роботи у нас тривають. Ну, але Світязь – це не лише краса, але й небезпека, особливо для тих, хто не вміє плавати. Лише уявіть собі, за один день, 22 червня цього року, в Україні потонуло 40 людей, серед них шестеро дітей. Смертельні запливи побили усі рекорди на Волині цього року. Дві трагедії упродовж одного дня. У Шацькому районі дворічного хлопчика лишили під наглядом старшого брата, а знайшли мертвим у ставку. А на Любомельщині не випірнув дорослий чоловік. Цьогоріч – антирекорд з нещасних випадків на воді. Старовижівський район, Ковельський, тобто де є озера, то саме Любешівський. Як так, то саме більше в основному йде Шацьке озеро. За півроку на Волині загинули 22 людей, в тому числі четверо дітей. За увесь минулий рік було 24 потопальників. Найчастіша причина загибелі на воді дітей – недогляд батьків, дорослих – алкоголь. В стані алкогольного сп'яніння поліз в воду купатися, не зміг себе стримати, десь хвилин три був у воді, витягнули, була проведена успішна реанімація, і хворий доставлений в лікувальний заклад. Фахівці запевняють, багатьох можна було би врятувати, якби вчасно була надана допомога. І з порятунку з води, і домедична. У кожного сезон відпочинку свій, і у декого він в лісі. Цього року чорницю продавали по 50-60 гривень за літр. І якщо бабусям ці гроші йдуть до кишені, то, до прикладу, легальні заготівельники чорниці цього року сплатили до бюджету усіх рівнів понад 2 мільйона гривень ПДФО. І це лише на Волині. Досі українська чорниця в замороженому вигляді найбільше експортується до Китаю. Ви знаєте, туди ти ніби мало. Прийдеш на другий день, а вже її там пропустив. Думаєш, як пропустив? Все ж вибирав. Вона дозріває. Що на день, то на луцьких ринках більше й чорниці. Та продавців смачної ягоди трохи більше, аніж охочих її купити. Придивляються, прицінюються і здебільшого йдуть ні з чим. Дорогувато. Вона смачна ягода. Вона в замороженому вигляді, варення з неї смачне. Я її купувала, щоб вареники з чорниці зробити. І вона так з цукром смачна. Ну, я ще цього року не пробувала. Ціни на одну із найкорисніших ягід поки кусаються. В середньому за літр чорниць правлять 60 гривень. Набрати трудно, слухайте, задарма віддати не хочеться. Оті, що перекупщики, то ті продають дешевше, бо ж вони накупляли.
а своїм трудом шкода віддати, де сидимо. Зараз збирають тільки руками, а коли вона масово дозріє, підуть грибінками, і ціна впаде. Ціна впаде ще й тому, що чорниці цьогоріч вродило вдосталь. У цьому році врожайний рік для чорниці. Чорниці багато є, тільки що ще зелене, ще не починається. А кому по чорниці на ринок, а кому за коровою на пасовище? І усе б нічого, якби не швидкісні траси і машини. Хто кого боїться більше? І чому жителі Жидичина продавали цього літа худобу через фури? Репортаж Ангеліни Гущиної. У Жидичині черга з 30 корів. Пасовище аж за цим перехрестям. Втім, перейти дорогу не так просто, адже рух транспорту тут шалений. Мотузка та батіг. Тепер за своєю худобою господарі у селі Жидичин ходять тільки так. Бо через небезпечне перехрестя можна не лише без корови лишитися, а й самому на капоті проїхатися. Зупинятися водії не поспішають, тож щоразу, коли приходить час виганяти худобу чи зустрічати з пасовища, у господарів завмирає серце. Багато хто через острах корів вже й попродавав. Кажуть, життя дорожче. Тримала дві, тримала три, а тепер одну, бо страшно переганяти через цю дорогу. Невозможно, ви що? Отако їдеш, йдеш і не знаєш, чи вернеться та корова, чи сам вернеться. Саме в цей період літа усі, хто їхав у напрямку до Львова, чекала втішна новина. Пригадуєте, як у травні цього року обвалився міст у селі Гайок, що на Львівщині? Далі ви побачите, як цей міст відновлювали і коли пустили перші автобуси. Довгоочікуваний міст, хоч і тимчасовий. На автодорозі Луцьк-Львів у селі Гайок добудовують міст через річку Західний Буг. З моменту його обвалу минуло вже більше 3 місяців. Весь цей час місце аварії доводилось об'їжджати і намотувати десятки зайвих кілометрів. Врешті роботи наближаються до фінішу. Все, сьогодні транспорт піде. Ми вже провели тестування, пустили автомобіль вагою 17 тонн. Вже перевірили, міст працює. Ага, які вже... обмеження будуть? Які машини можуть? Легкові і перевозки пасажирів. Дозволять проїздити і невеликим вантажівкам. А щоб важковаговий транспорт не їздив, встановлюють 3-метрові арки. Регулювати рух буде автоматичний світлофор. З усіх усюд згодом сюди будуть приїжджати туристи. Можливо, і з львівської траси теж. Олика має усі шанси стати туристичним магнітом України. І поки на реставрацію замку Радзивіллі виділили із державного бюджету лише перших 10 мільйонів гривень, сума усієї реставрації – 474 мільйона. Але навіть зараз пошкоджені грибком і роками мури замку привабливі для відвідувачів. У замку Радзивіллі вулиці сьогодні людно. В рамках нового історико-культурного екомаршруту «Волинський спадок» це містечко досліджують півсотні туристів. Чимало з них тут вперше. Я взагалі подивилася буклет. Є дуже багато місць, про які я навіть не знала. І мені було б дуже цікаво. Організатори діляться. Протяжність маршруту – 150 кілометрів. Він пролягає через Волинь та Рівненщину. Зокрема, через Олику, Цумань, Клевань, Дережне, Білів та Пересопницю. Я сподіваюся, що цей маршрут буде привертати увагу, наповнюватись додатковою інформацією і буде слугувати як місцевим громадам, а також і сприяти туристичному потенціалу нашої Волині спільної. Літо було не лише наповнене відпочинком. Влітку цього року трапилося найкривавіше вбивство. Троє людей на тому світі через сімейний конфлікт. Чоловік вбив дружину та доньку, а через місяць помер у СІЗО. Розлучені жили під одним дахом, адже окремого житла не було. Пані Зоя повірити не може, що її сестри та племінниці вже немає в живих. З ними обома сьогодні вранці розправився 62-річний рідний чоловік та батько – сокирою. Про те, що скоїв, розказав сам сусідці та повідомила поліцію. А сталося подвійне вбивство в квартирі, де мешкали всі разом. Хоча злагоди, кажуть, у цій сім'ї не було. Билися і сварилися, вона розведена з ним. Весь час було погано все. Хоч офіційно Майя з чоловіком були розведені, через брак грошей були вимушені проживати під одним дахом. Там же близько 7-ї ранку і знайшли мертвими 59-річну матір на ліжку та 22-річну дочку Таню в коридорі. Щоб купити квартиру, то ж треба мати гроші. Вона бідненька виживала з тієї дитини. Танечка, вона бідненька вчилася і вивчилася. Марина
Ірина – подруга загиблої. Каже, знала Таню більше 10 років. Дівчина була спокійною, не мала шкідливих звичок і не раз розповідала про проблеми у сім'ї. Загибла закінчила вишу Рівному, але щовихідних приїздила додому. Батько був неадекватний. Таня і мама були хороші, нормальні люди. Батько був неадекватний. Він їх бив, він їх сварився з ними і так далі. З'їсти 40 таблеток і померти. Небезпечна гра серед підлітків змусила усіх бити на сполох цього року. Не оминули ці недитячі забави і нашу Волинь. Чому дітям, підліткам продають таблетки, які у великій кількості можуть стати останніми в житті? Спробували влітку розібратися мої колеги. Наковталися пігулок, аби покінчити із життям, натомість отримали серйозні отруєння. Впродовж цього року лише на Волині трапилося 6 спроб самогубства, половина – передозування таблетками. І саме 3 із них – це діти, які були таблетовані отравлення. Двоє – це підлітки, які свідомо направилися в аптеку за пігулками. Будь-який препарат у неправильному дозуванні – це вже небезпека. Навіть якийсь обезболюючий препарат може призвести до шкідливих наслідків для здоров'я і життя самої дитини. На щастя, летальних випадків на Волині не було, дітей врятувати вдалося. Втім, і взагалі уникнути таких ситуацій можна було б, якби фармацевти бодай цікавилися, для кого чи для чого підлітки купують ліки. Подія цього літа, яка зробила наше місто зовсім іншим. Самокати скрізь і всюди, для дітей і дорослих. У серпні в місті запрацював сервіс оренди електросамокатів. Тестували новинку і мої колеги. Ці самокати просто неба ніхто не забув. Ними може проїхатися будь-хто і будь-коли. Так працює новий сервіс прокату електросамокатів у Луцьку. Поки що у тестовому режимі, але вже викликає подив і цікавість у лучан. Ось ці хлопці його тестують вже не вперше. Їдуть удвох. До слова, самокати легко везуть 140 кілограмів. Молодь каже, новинкою у Луцьку задоволені. Ну, вроді би більш-менш нормально. По карті видно, де стоять. Можна брати. Це прекрасно, засіб пересування чудове. З першого разу страшнувато. Він газує сильно і їздить ривками, коли газуєш. Так що буває страшно і по бруківці сильно трясеться. Нині цей сервіс прокату є лише у Києві та Луцьку. Тому місцеві дороги, кажуть, перевіряли і загалом задоволені. Літо завершилося новим рекордом для Волині і усієї України. Найбільша тридцятка на спортивному полі в Боратині. Побачити її можна було лише з висоти польоту квадрокоптера 12-го каналу, який відзняв ці історичні кадри саме для вас. Прийшли не просто родинами, а цілими селами. У національному вбранні на масштабну і вже традиційну гулянку в Боратині. У цьому параді більше 1000 людей. Вперше після децентралізації зібралися усі 24 села громади. Вже невдовзі вони об'єднаються в найбільшу квіткову тридцятку України. Ці квіти, можна так сказати, є описують як частину України. Всього-навсього нас 25 квітів. Ця символізує Вінниччину. Саме квітами організатори хотіли показати Україну. Вона росте, квітне та об'єднує орнаменти. Тобто регіони, села і людей. Ця жива символіка стала найбільшою і відразу потрапила до книги рекордів України. Сьогодні ви активно долучилися і стали свідками нового всеукраїнського рекорду. Ну а тепер до подій осені. Заплатити по 8 гривень за квиток в маршрутці або 11 гривень у тролейбусі. Саме такі нині ціни на проїзд до Луцьку. 1 вересня відбувається підняття ціни на проїзд. Але таке подорожчання не останнє. У 2022 році нас чекає чергове збільшення вартості за квиток в електротранспорті. Проїзд у маршрутках, які їздять Луцьку, може здорожчати на 2 гривні. Якщо сьогодні поїздка вартує 6 гривень, то незабаром ціна за квиток може підскочити до 8. Більше пропонують платити і школярам. За одну поїздку доведеться віддати 4 гривні. Таке спостерігається не тільки в нашому місті. Ви бачили, що протягом останніх кількох місяців практично всі великі міста України піднімали проїзд. Черга дійшла і до Луцька. У міськраді пояснюють, здорожчання проїзду ініціювали перевізники. От тільки якщо раніше підвищити ціни на квиток вимагали через здорожчання пального, то нині знайшли іншу причину. І вона чи не вперше виправдана, каже Борис Смаль. Все менше лучан користується громадським транспортом. Зменшились пасажиропереваження ще й тому, що це літо і студенти зникли з перевезень, але пасажиропотік не відновлюється. Я так
бачу, що він не відновиться вже на рівень, який був до карантину, і практично ніколи, тому що люди знайшли іншу альтернативу для переміщення по місту. Ну і, мабуть, одна із найочікуваніших подій цього року – відкриття фастфуду «Макдональдс». Здається ж, як ми жили досі без нього. Як вписався цей фастфуд у наш простір і спосіб життя? Далі. Довгоочікуване відкриття. У Луцьку запрацював перший у місті «Макдональдс». Це вже 104-й заклад в Україні та найбільший одноповерховий ресторан з послугою «Макдрайв». 238 посадкових місць. Це дуже велика кількість посадкових місць в порівнянні, наприклад, з середнім «Макдональдсом», який працює зараз в Україні. Це «Макдональдс» з подвійною лінією «Макдрайва», де ми можемо одночасно обслуговувати і де може одночасно робити замовлення два водії. Ще 96 місць буде на літній терасі. Доки у ресторан не ринули сотні відвідувачів, працівники вирішили поділитися за кулісям роботи з представниками ЗМІ. Тож мандруємо у найважливіше місце – кухню. Перед початком роботи у кожного учасника команди міряють температуру. Наступний обов'язковий етап – миття рук. Далі маска, рукавички і до роботи. Тут усе розділено на зони. Це, до прикладу, гриль, де готують бівштекси для бургерів. Усі продукти запевняють високоякісні. Відкриття ресторану – неабияка користь для міста, переконаний луцький міський голова. Це більше 100 робочих місць для нашого міста. І це податкові відрахування в наш бюджет, це наповнення нашого бюджету. Це розвиток і підтримка місцевого бізнесу, тому що є сервісні компанії, є компанії, які постачають продукцію. Не часто харчуюся в «Макдональдс», але згадав, коли я був студентом, то дуже полюбляв. 100 днів ринку землі минули саме у жовтні. Як і по чому продають український чорнозем, обговорювали на величезній нараді. Земля як курка, яка може нести золоті яйця. Ось як чиновники порівнювали національне багатство. 100 днів тому у липні в Україні запрацював ринок аграрної землі. Ця велика реформа чекала свого часу 20 років. Скасовували мораторій на продаж землі довго і важко. Врешті закон про обіг сільських земель в дії. За 100 днів в Україні продали 28 тисяч гектарів землі, з них 1700 на Волині. Запуск ринку землі дав поштовх для того, щоб наші власники паїв мали можливість більш економічну вигоду отримати від своїх орендарів. Це позитив для власників. Панічні настрої, які панували до відкриття ринку землі, кажуть, зникли. Селяни не розпродали все, що мали за безцінь, навпаки, з розумом підійшли до того, як розпоряджатися своєю землею. Там, де є відповідальний орендар, набагато вигідніше отримувати щороку 10, 12, 15, 20 тисяч гривень, ніж продати один раз за 40 тисяч і втратити курку, яка несе золоті яйця, можна так сказати. А поки хтось думає, чи продавати землю, земля біля маєтку Липинських у Затурцях із залишками старого ботанічного саду нікому не цікава. Та й сам музей теж. Все менше людей приїздять сюди з екскурсіями. І до слова, 2022 рік оголошений роком Липинського. Адже в лютому буде 140 років від дня народження політичного діяча. Та чи відремонтують музей до цього часу? От Пліснєва. З того боку зовсім немає гідроізоляції. По всіх кімнатах. Село Затурці на Волині. Садиба, у якій проживало не одне покоління Липинських, раніше цікавила, вабила, збирала сотні волинян і гостей з-за кордону. Нині ж у цих стінах голос екскурсовода звучить все рідше. Нема такого спонукання з боку освітніх закладів, управлінських структур, які би сюди спрямовували учнівську молодь, студентську молодь. Ну, а так переважно заїжджають сімейні екіпажі. Бувають зрідка екскурсії якісь дорослі і дуже-дуже мало відвідування школярами. Виною тому не брак працівників і не відсутність експозицій, а грибок, який як ззовні, так і зсередини руйнує приміщення. У підвалі, де раніше мали бути виставкові зали, нині склад речей. У приміщенні сиплеться штукатурка, а грибок уже чорний. Віталій Кушнір каже, він щороку разом із керівництвом музею просить у влади грошей, от тільки отримує традиційні, навіть дещо заїжджені відмовки. Грошей немає. Локдаун для невакцинованих – нове явище і новий термін цієї осені 2021. Усі, хто не має однієї або двох доз вакцини, відправляють за межі ТРЦ, спортзалів та кафе. Такі неформальні перевірки тривали недовго і вже нині про сертифікати, наче усі й забули.
З самого ранку при входах у торгово-розважальні центри – натовпи. Усі ці люди чекають, щоб потрапити у ТРЦ. Та зараз дозволити собі це можуть не всі. З 8 листопада Волинська область у червоній зоні епіднебезпеки. Відвідування закладів – одне з обмежень для волинян. Сертифікат має бути, дві вакцини зроблено. Експрес, тест підходить. І перехворілка про те, що перехворів. Пропускають лише людей з документами про дві дози вакцини. Вакцинована і хороше, вакцину перенесла. І ну, треба, так треба. Хто без документів, розвертаються і йдуть назад. Хто отримав поки що одну дозу вакцини, обурені. Бо ж кажуть, для того, щоб отримати другу, потрібен час. В свою чергу охоронці твердять, діють за законом. По одній вакцині не пропускаємо ще. І поки кафе масово не пускали невакцинованих, чиновникам, освітянам і медикам вкрай був потрібен сертифікат. У місті утворилися кілометрові черги за дозою, дозою вакцини. У цій черзі людям було байдуже, яку вакцину пропонують, аби лише отримати доступ до нормального життя. Хтось тут, аби вберегти життя, хтось, аби не мати обмежень, хтось, щоб не вигнали з роботи, а дехто, щоб вмерти. У Луцьку впродовж тижня черги на вакцинацію від коронавірусу сягають декілька десятків метрів. Медики пояснюють, лучан налякала не так статистика, як обмеження, про які щодня говорять владці і які вже відчули жителі інших областей. Зараз ці заметушилися, бо певні умови створилися, чи не будуть допускати до роботи, якщо не вакцинований, чи якісь там певні будуть упередження до невакцинованих. Тому, напевно, це спонукало їх вже прийняти таке рішення вакцинуватися. О 10-й ранку у першій поліклініці на проспекті Волі черга із понад десятка людей. Тут як молодь, так і пенсіонери. Пані Олександра, на відміну від решти, прийшла за другою дозою вакцини. Як переносили першу вакцину? Можу сказати, що нічого не відчула. Тобто нічого абсолютно не було? Так, не було, не знаю. Я ще прийшла додому і говорю до невістки, слухай, кажу, ти знаєш, я навіть не відчула, що я отримала, кажу, вакцинацію. Червона зона на Волині затягнулася. Волинь почервоніла ще 8 листопада і дотрималася, мабуть, найдовше з усіх регіонів в цьому статусі. А все тому, що кількість позитивних тестів на ковід була високою. Але під ялинку маємо гарне повідомлення від комісії. 30 грудня Волинь більше не червонітиме. Літо 2021-го. На Волині працює лише 5 закладів для коронавірусних хворих. Розгорнули майже 800 ліжок, однак на стаціонарі перебувають менше сотні пацієнтів. Кількість хворих реанімаційних була 9, і тільки двоє людей знаходились на апараті ШВЛ. Середина вересня. Працює вже 7 ковідних лікарень. Зайнято вдвічі більше ліжок і втричі більше волинян перебувають на ШВЛ. В жовтні масово підвищуються всі показники. Нині коронавірусних хворих приймає вже 22 медзаклади. Понад 1300 пацієнтів на стаціонарі, 80 людей в реанімації і 30 на апаратах ШВЛ. Зараз ми плануємо додати ще порядка 80-100 ліжок. Я думаю, що ми сьогодні то промоніторимо і питання буде вирішено. У вересні 50, нині більше 500 на день. У 10 разів зріс середньодобовий показник захворюваності ковідом на Волині. В 6 разів він перевищує рекомендовану норму. В області, як і в Україні, стартувала четверта хвиля пандемії коронавірусу. І поки кордони Волині на мапі України були червоними, вони ще й не захищені з боку Білорусі. Усе це виявили в той час, як, пригадуєте, біженці масово ринули до країн ЄС через білорусько-польський кордон. Аби запобігти загрозам, в Україні організували навчання та виїзди на кордон, які періодично тривають і досі. На цих кадрах з території Білорусі навала мігрантів штурмує кордони з Польщею. Тисячі біженців намагаються прорватися до сусідньої країни через пункт пропуску Бруски-Кузниця. Їх затримують польські військові, прикордонники та поліція. Згодом колони мігрантів у супроводі військових вирушають у бік кордону з Литвою та Латвією. Це добре підготовлена, спланована спецоперація білоруських та російських спецслужб, метою якої є тиск на країни Європейського Союзу. Відповідно, планів і намірів щодо перенаправлення руху мігрантів на територію України, вони в принципі не мали. Разом з тим, контроль – штука крихка.
Ймовірність, що некеровані натовпи мігрантів рушать в Україну, таки є. Якщо не зможуть напряму потрапити в ЄС, прямуватимуть в обхід. Як діяти в таких умовах, обговорили на міжвідомчій нараді під головуванням секретаря РНБО Олексія Данілова у Луцьку. Він запевнив, що Україна вже посилила кордони з Білоруссю, а якщо ж конфлікт прогресуватиме, напрацьовуватимуть різні сценарії. У нас вперше в історії нашої незалежності за 30 років прийнят план оборони країни. Причому, якщо раніше цей план був стосувався тільки Міністерства оборони, в чому відмінність, то на сьогоднішній день цей план стосується всіх органів центральної виконавчої влади, всіх органів місцевого самоврядування, всіх безпосередньо нас з вами громадян. На українсько-білоруському кордоні вже готуються встановлювати тимчасові споруди. Визначили місця для дислокації силовиків прикордонної служби, Нацгвардії, поліції, а також їх взаємодію із органами місцевого самоврядування. Ще одна новина, але аж ніяк не про кордон, яка облетіла всі українські ЗМІ. Йдеться про школу, в якій вчителька дала ляпаса учневі, а сам процес діти відзняли на камеру. Вчительку відсторонили від роботи, ну а управління освіти проводить власне розслідування. Захистити дитину, зловити сенсацію чи покалічити долю педагогу. Історії про те, як вчителі і вихователі шарпають чи навіть підвищують голос на дітей, дедалі частіше з'являються у ЗМІ. Часом преса регіональна, а інколи і всеукраїнська такі скандали підхоплює на ура. Бо ж нині, щоб не сталося, дістають телефон та знімкують. Днями у сільській школі на Волині крізь щілину в дверях учні відзняли, як вчителька фізики смикала дев'ятикласника за вухо і навіть дала хлопцеві добрячого ляпаса. Педагогиню не зупинили, дирекцію школи не покликали, а просто злили відео в інтернет. А відтак ще не встигли розібратися в ситуації, як про жорстокість вчительки з Волині знала і говорила чи не вся Україна. Шарпала за вуха і дала добрячого ляпаса. І хоч родичі хлопця відмовилися писати заяву на вчительку і просили не відкривати кримінальне провадження, поліція факт побиття педагогом дитини зафіксувала. І ось ми вкотре повернулися до зими. Отож, наш грудневий календар розпочався у ковідному стаціонарі в лікарні в Боголюбах. На запрошення медиків ми вирішили перевірити, як вони працюють і про що мріють їхні пацієнти. Це відділення номер 3. Тут перебуває 47 пацієнтів. На кожних дверях ось вхід до палати написані їхні прізвища. З самих палат пацієнти не виходять. Ось в таких костюмах тут перебувають лікарі, а також медсестри і весь персонал. 4 години. Насправді, хочу сказати, що бути в цьому костюмі важко, особливо в окулярах. Менше з тим треба говорити і працювати, і надавати усі маніпуляційні послуги. Але саме так тут цілодобово працюють медики. Вони у нас перебувають постійно в палаті, оце свистить кисень, якщо чути. Значить, в кожній палаті є 2 ліжка і санвузол. Всі обстеження, маніпуляції, процедури, все робиться в палаті. Тут пацієнти не чекають на відвідувачів, але раді кожному, особливо лікарю, коли заходить перевірити ситуацію і стан. Серед них 78-річна Раїса. У шпиталі жінка вже понад місяць. Я себе підтримую і морально, і так мене всі цей. Ото що мені оце ж кисень трошки. Ну, я дуже багато втратила сили, дуже багато. Ви не вакциновані? Ні, не вакцинована. Ну, в мене ще онко, але лікар сказав, що через півроку я обов'язково вакцинуюся, зроблю все те, що треба. Хочеться побачити всіх онуків, всіх дітей своїх. І діти хочуть, щоб вже мама напекла їм пиріжків. От тільки не про пиріжки мріють ті, хто вже 2 роки тут майже щодня. Жінки-медсестри мріють повернутися до своїх відділень і одягнути звичайний медичний одяг без окулярів та захисту. Надіємося, що все скоро закінчиться, що все буде добре. Ми на це надіємося і хочемо, щоб пацієнтів зменшувалося, щоб всі були здорові, щоб ми вже трохи скинули свої зізи, повернулись до нормального життя. Досі в обласній лікарні бореться за життя жінка, яку збив 16-річний водій. Грудневі зйомки для соцмереж підлітками наробили горя для багатьох родин лучан. Хлопець нині під домашнім арештом, терміном на 2 місяці, і далі слідство, і суд. І який вирок буде, покаже час. 6 потерпілих, 2 з яких у лікарнях. Зігнута електроопора та уламки від розтрощеної автівки. Нині це усе, що нагадує про страшну аварію на проспекті Соборності у Луцьку. Підліток на батьківській машині наробив біди через власну дурість і безвідповідальність. Ніхто нічого не очікував.
Що ж передувало моторошній ДТП? Патрульні попросили зупинитися Рено Меган. За кермом 16-річний лучанин. В салоні ще двоє його друзів такого ж віку. Прохання поліцейських проігнорували і дали навтьоки. На червоне світло і на шаленій швидкості молодик пролетів пішохідним переходом. Від удару людей розкидало в сторони. 39-річну жінку підкинуло в повітря. Він на тормоза навіть не нажимався чи пошило. Збив 4 людей. Дівчинку, може, метрів з 20 протягнув. У важкому стані її госпіталізували до обласної лікарні. Діагностовано важку черепно-мозкову травму, перелом правої верхньої кінцівки, лівої нижньої кінцівки. Жінці одразу провели операцію. Зараз потерпіла самостійно не дихає. Вона підключена до апарату штучної вентиляції легень. Нині відомо, що водій навчається на першому курсі Луцького вищого професійного училища. Порушнику повідомили про підозру. За те, що скоїв, йому загрожує позбавлення волі від 3 до 8 років. Від 10 грудня в Україні діють перші обмеження, які стосуються використання пластикових пакетів. Зараз їх продають за окрему плату у чеку, ну а згодом обіг можуть заборонити. Як люди зустріли ці обмеження пластикою і чи врятує це планету? Далі. В Україні взялися за масштабну боротьбу з пластиковими пакетами. 10 грудня почав діяти закон, який обмежує їх використання. У торгових точках мають забути про безкоштовні торбинки і розповсюджувати їх лише за гроші. Попередньо їх ціна коливатиметься від 2 до 3 гривень. Тобто воно може розповсюджуватись, але в чеку має бути відображено вартість за це. І кожен споживач повинен вже адекватно оцінювати, чи він готовий платити цю ціну за безкоштовне розповсюдження. Відповідно, є певні штрафні санкції, які стартують від 1700 до 3400 гривень. Уряд встановлюватиме мінімальну ціну на пластикові пакети, щоб стимулювати відмову від їх купівлі. Адже вони розкладаються понад 400 років і дуже шкодять планеті. Згідно із статистикою, щороку у світі виробляється близько 5 трильйонів поліетиленових пакетів, із яких після використання переробляється лише 1-3%. Решта опиняється на сміттєзвалищах або, ще гірше, навколишньому середовищі. Переповнений такими кульками і полігон у Брищі. Вітром ці кульки піднімаються, ми їх потім прибираємо, їх розносить на великій відстані, задіюється велика кількість людей для прибирання. Ось і нам створюється відповідно як і фінансове, так і часове навантаження. Тому це проблема. Боротьба з пластиковими пакетами передбачає кілька етапів. З 10 грудня заборонено безплатно поширювати так звані маєчки. Уряд мав ухвалити постанову, щоб встановити мінімальні ціни на ці торбинки. Проте цього так і не сталося. Тож представники бізнесу діляться. Наразі не дуже розуміють, як правильно діяти. Стосовно одноразових пакетів, певно, будемо поступово переходити до пакетів платних. А тепер новина грудня, яку ми не можемо оминути – це тисяча від Зеленського. Я своєї тисячі за вакцинацію досі не отримала, хоча планую купити за неї книги. А ось дідусям і бабусям із маленьких сіл взагалі нікуди піти, щоб її потратити. Чому ці гроші не потрібні? Дивимося далі. І хліба треба купити дороге, і цукру, і олій, і все треба купити. А продуктів на тисячу від Зеленського не купиш. Пенсіонерка Антоніна каже, грошова допомога за вакцинацію, яку виплачуватимуть в Україні вже з 19 грудня, потрібна, але точно не їй. У свої 80 років по театрах та кіно ходити не буде, а от харчів купила б. Адже мізерну пенсію доводиться ділити між комуналкою та ліками. Ой, де ж таї пенсії вистачає? Якби тому президентові дали стільки пенсії на старость, щоб він дождав і стільки мав, і побачив би, що можна купити, як воно все таке дороге. На одні ліки скільки треба не вистачає. Однак Антоніна не є противницею вакцинації. Каже, щеплення зробила би задля власного здоров'я. Тільки от саме його стан не дозволить пенсіонерці їхати до найближчого центру імунізації у сусіднє село. У Несвічі ж місцевих не вакцинують. У нас такі умови, розумієте. Вакцинуватись мені треба транспорт, то в мене є свій, але треба їхати скільки кілометрів в Чарукові. Приїдеш, там черги, там більш чергів не ті, що вакцинуватись хочуть, а більше чергів таких хворих. Ну, а якщо на свята ви поїдете у місто Володимир-Волинський, то знайте, що ця назва більше не актуальна. Від 15 грудня це місто повернуло собі історичну назву Володимир. Зробити це хотіли ще з 90-х років. Перейменувати Володимир-Волинський у Володимир. Після довгих «за» і «проти» на місцевому та обласному рівнях пропозиція дійшла до Верховної Ради. Проект постанови про перейменування міста Володимир-Волинський, Володимир-Волинського району Волинської області
За 348 рішення прийнято. Верховна Рада майже одноголосно підтримала перейменування. Серед тих, хто лобіював це питання у парламенті, народний депутат України Ігор Гузь. Я глибоко переконаний, це рішення правильне. Ми відновили історичну справедливість. Місто століттями називалося Володимир. Воно було названо в честь князя Володимира. І від сьогодні воно надалі буде називатися містом великим, княжем славетним Володимиром. Офіційно у бюджеті на 2022 рік курс долара заклали у сумі 28 гривень. Його зріст відчули і відчувають на собі всі. Тож, що і в якій валюті дарувати на Новий рік, експерти у нашому грудневому репортажі розкажуть. Українська гривня почала різко знецінюватися проти американського долара. Востаннє національна валюта була слабшою ще у липні 2021 року. Гривня увійшла у 2021 рік із курсом 28 гривень 27 копійок за долар. І поступово, але впевнено, зміцнювалася. Всередині листопада Національний банк України встановлює курс на рівні всього 26 гривень за долар, а після того його вартість починає стрімко рости. У середу, 8 грудня, він вже вартує 27 гривень 33 копійки. Коливання гривні є сезонне, як і будь-якої валюти, це є сезонний процес. І на кінець року вона, звичайно, що гривня девальвує. Однак цьогоріч не все так просто. Різке знецінення гривні спричинили ще кілька факторів. Які і що варто очікувати вже до кінця цього року? Давайте розбиратися із фахівцями. Та перш за все варто наголосити. Впродовж тривалого часу гривня трималася на стабільному рівні і навіть увійшла до топ-10 валют світу, що найбільше зміцнилися. Таке дослідження 2 місяці тому опублікувала агенція Bloomberg. Гривня посіла 6-те місце зі 146 інших валют світу. Чому це сталося? Це досить логічно. В нас зросли обсяги доларової валюти. Передусім рекордну кількість врожаю цьогоріч зібрали аграрії і згодом продали свою продукцію за цінами, що на 25% вище, ніж минулого року. Понад третину всього експорту становить саме аграрний сектор. Тому відбився притік іноземної валюти. В якій таки валюті зберігати свої заощадження, експерти радять в один голос. Очевидно, на сьогодні краще зберігати заощадження в доларах. Якщо є можливість, звичайно, краще оптимізувати і розділити свій портфель. Дещо в гривнях, дещо в доларах, дещо в євро. Євро і долар, і гривня, але, на мою думку, все-таки найбільш надійна валюта – це долар. Ангеліна Гущина, Анастасія Качина, Марія Вавренюк та Ольга Матвєєва. Ці голоси ви чуєте щодня. Вони – наша жіноча, журналістська команда 12-го каналу, яка працювала для вас весь 2021 рік. Як вони це робили? І що залишалося за кадром? Далі. Бути журналісткою – справа не з легких. Втім, кожна з нашого жіночого інформаційного батальйону на 12-му каналі дійсно обожнює свою роботу. Як мінімум за ті розкішні краєвиди, які вдається побачити на зйомках. За величезну кількість людей, з якими випадає нагода познайомитися. За всі курйози і вдалі моменти. Тож ми вирішили поділитися з вами найцікавішим – тим, що лишається за кадром. Адже все, що ви бачите в ефірі – ретельно опрацьований та змонтований матеріал. Поза тим лишаються години кропітких зйомок, а ще, як ми кажемо, писанина. Бо ж з величезної кількості матеріалу треба обрати найкраще. Та навіть найзаплутанішу у світі історію подати просто та доступно кожному. Усе це вимагає чимало зусиль, а часом і витрачених нервів. Правда-правда, думали все так легко? Ось вам наша істинна реакція на більшість ситуацій. Цей кусок треба буде десь зберегти. Я це прописався. А що з цим зробити? Боже, скажіть! Без іронії та гумору в нашій професії ніяк. В більшості герої наших сюжетів – звичайні перехожі. Та якщо ви думаєте, що на контакт усі йдуть з великим задоволенням, то глибоко помиляєтеся. Найчастіше це відбувається ось так. Що можете сказати? Ой, Боже, ви що? Що ви так боїтеся? Ми прожили ці 365 днів і готові працювати далі. Долати, перемагати, будувати, відновлювати, досліджувати і розповідати щодня вам більше. Але замість усіх побажань, ось чого прагнуть наші волиняни.
Більшість опитаних одразу згадували про війну на сході України. В новому році, кажуть, сподіваються на покращення ситуації і повернення усіх бійців додому. Найперше, щоб все-таки не було війни. Щоб все добре було, війна закінчилася. Окрім того, на думку лучан, всі дуже змінилися після пандемії коронавірусу. Люди, кажуть, стали більш засмученими, на обличчях поменшало посмішок. А тому сподіваються, що новий рік принесе усім міцний імунітет і світова пандемія таки скінчиться. Головне, щоб були всі здорові. Щоб закінчилась ця світова пандемія, щоб якісь економічне зростання в країні було, щоб всі здорові були, позитивні на позитиві. Та й до того ж, кажуть, усі вже стомилися від постійних карантинних обмежень. Вже надоїло дуже. Особливо не подобається, коли заходиш в кафе і першим долгом не добрий день, а дайте нам сертифікат чи щось таке. Це вже напрягає людей. Молодь, поміж іншого, хоче мати більше можливостей для мандрівок. Хотілося б поїхати в Туреччину десь відпочити чи ще десь. Ну, це всіх, напевно, є такі бажання, аби тільки були ще й гроші для того. А відтак, діляться лучани, дуже хочуть, аби в новому році були більші заробітні плати та пенсії. Адже і молодь хоче мати більше можливостей та фінансової спроможності для розвитку. І пенсіонери вже стомилися, як то кажуть, зводити кінці з кінцями. Кожному, мовляв, у новому році хочеться жити краще. В більшості населення вона досить порівняно з європейськими країнами, та і не тільки європейськими, вона досить у нас низька. Цін гарних, комуналки. Щоб була дешевша. Всім людям добра й миру над нашим небом. Тож нехай під нашим небом буде мир. За столом збереться уся родина, а в серці буде спокій і гармонія. Ну а на екранах наш 12-й канал. З вами була я, Ірина Кудря. Побачимося у 2022-му. Бережіть себе!